Збір коштів на обладнання для немовлят у пологові будинки Закарпаття. Інкубатори для новонароджених, лампи, обігрівачі, білі рубінометри. 16-та традиційна акція «Серце до серця» стартувала на початку весни. Цьогоріч дещо змінила формат та частково перейшла у онлайн-режим. Так, у мережі Facebook протягом місяця триватиме благодійний аукціон. Лоти унікальні, надані небайдужими закарпатцями. Це і книги з автографами від авторів, майстер-класи, фотосесії тощо. Крок ставки довільний. Цього року ми хочемо закупити обладнання у всі пологові Закарпатської області, якісне медичне обладнання, яке потрібно для новонароджених. Об'єднаємо свої зусилля, все Закарпаття, і я маю надію, що ми це закупимо. А аукціон – це така наша перша буде якби активність. Уже долучилися Андрій Любка, дав свою книгу для лоту, також Таня Літераті, Олександра Кельбас уроки нам пропонує, дуже багато педагогів пропонують нам уроки словацької, англійської для лотів, сакури прекрасні маємо тощо. Так що ми просимо долучатися до цієї ідеї, тому що насправді це потрібно для нас усіх. Діток чужих не буває. Запропонувати лоти можна у мережі, сконтактувавши із координаторками. Уся додаткова інформація на Facebook-сторінці акції. Аукціон триватиме місяць і закінчиться званим вечором, де також будуть продані цінні лоти. Загалом акція триватиме до 30 вересня.